Роман Гінгін, позивний Гена, інструктор-кінолог. Улітку 2022 року у складі Луганського прикордонного загону під шквальним вогнем ворога тримав оборону на річці Сіверський Донець. Разом з побратимами знищив 7 човнів з ворожими ДРГ. Брав участь у боях в районі Святогірська та на Сватівському напрямку. Нині разом з чотирилапим напарником Красо служить на південному напрямку. Нагороджений медаллю за мужність в охороні державного кордону України.